Что ты этих ведер, блядь, наставил? То ведра так треба, все. Красный случай, коли я спешу на маршрутку, блин. Да нахуя давай? За 5 минут не надо мне тут, ты мне не рассказывай. Все, погнали. Попробуй разобрати. Це клеопардою. Ми якраз робимо і відео на швидкість. І щось знімемо на YouTube, на TikTok, на Facebook. За скільки ми кабана розберемо. Так, щоки, погнали. Тут не должно быть ни одного лишнего движения. Это печерево. Черево я не розсмалюю. Ось генеральські біленькі, які повинні бути. Тут саме гони пальцями, подивіться скоро. Знімаємо з дір. Там ще сюди. Ставим почки. Блин, если награться с этими почками и печенками, было быстрее. Ладно, потом печем. Диафрагма. Вытерли капельку туда. Вода остается, капелька. Достаем вырезку. Ну, або филейка. Вырезка. Сюда до сюда. До печеря не положим, потом занесем. Так, не мешало. Місце укола трошки почистить. Куда-то там. Знімаємо сало. Чуть перестукнути. Ні, ножа наточу дуже гостро не взяти. Він ріже і кості перерізає. Я не дуже крепко, поняв? Скажи що-небудь. Що ти мовчиш? Ви тебе ніхто не знає, тебе там знають всі ще більше, ніж мене.
что ты штаны шо? Я их нашел и вернул. Это за летний вариант. Твои. Кружки подвищены? Давай, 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 давай. Давай, я кружки беру. Ну все, кабан разобранный. Берем 5 кружков, одну на коробку. Лопатки. Одна. Еще одна на стерно. Одна лопатка. Другая лопатка. Дизайн пахвинки. Ну все. Залишилось занести. А забери ножни тихнуться. От так правильно. Итого 6 минут. Блин, довго.